Частинка японської культури дісталася із США. У Вашингтоні розпочався щорічний фестиваль цвітіння сакури. У ніжно-рожевому цвіті – західний парк Потомак. Щодня сюди навідуються сотні американців та іноземних туристів. Цей фестиваль у Штатах – одне з наймасштабніших весняних святкувань. Він бере свій початок з 1912 року. Тоді мер Токіо подарував Вашингтону 3000 саджанців сакури. Їх висадили вздовж Вашингтонського каналу. І вже понад століття щовесни сакура вражає кольором та ароматом. Фестиваль триватиме до кінця квітня, поки цвістимуть дерева.